Загальна довжина нового колектора – понад 1 кілометр. Його вкладають поверх старої бетонної каналізації. Секції нових труб виглядають так. Ну, можете побачити, це поліпропіленова труба. От одна із найбільш якісних труб, які використовуються для каналізації безнапірної. Можете побачити, що це внутрішній слой, він відрізняється від зовнішнього несучого. Така труба без проблем може пропрацювати 50-60 років. Це вже підтверджені термін експлуатації. Вона не боїться так, як залізобетонна газової корозії. Ну, взагалі тут не може бути ніякої корозії. Підготовку до початку земляних робіт розпочали у січні поточного року. Копають з ділянки на розі Чкалова та Громадянської. По Чкалова його вкладуть до Малої Морської і цією вулицею до Великої Морської. Справа в тому, що в тарифі на воду обов'язково є складова, яка називається інвестиційна складова. Тобто ці гроші повинні витрачатися на оновлення мереж, на будівництво нових мереж, а також на розвиток тих мереж, які існують. Справа в тому, що в нас ця складова вона дуже маленька. І якщо ми будемо проводити такі мінімальні заміни колекторів чи мереж водопостачання, цього нам не вистачить, бо старіння і насправді та робота, яка повинна була проводитися 30 років, вплинула на наші мережі таким чином, що вони надаварійні. Зазвичай в цьому районі трапляються витоки каналізації. Під час дощів прилеглі вулиці підтоплюються. Новий колектор з більшою пропускною спроможністю має ці проблеми ліквідувати, говорить Борис Дуденко, директор комунального підприємства. Ремонт відбувається коштами Європейського інвестиційного банку, це кредитні кошти. Його орієнтовна вартість 1 мільйон 600 тисяч євро. Згідно контракту до січня 2021 року. Але той досвід, який ми набули по вулиці Макарова, коли ми в минулому році прокладували 2 кілометри колектору, дає нам право казати про те, що ми будемо намагатися закінчити у 2020 році прокладку цього колектора. Зараз ділянка вулиці Чкалова від Громадянської до Інженерної закрита для автомобільного руху. Роботи виконуватимуть поетапно. Про перекриття вулиць на підприємстві «Миколаївводоканал» обіцяють інформувати городян заздалегідь. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.